8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Троє українських бійців поранені минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 19 разів відкривали вогонь по позиціях армійців. Опорні пункти поблизу Водяного, Кримського і Широкиного бойовики атакували з потужних мінометів. З гранатометів та стрілецької зброї цілили в захисників Пісків, Мар'янки та Павлополя. А по оборонцях Щастя цілив снайпер. За даними розвідки, протягом доби 8 окупантів знищено та ще 2 поранено. Автостанція під вікнами проти такої перспективи виступають жителі багатоповерхівки в Каховці. Споруджувати її почали майже місяць тому, коли люди з'ясували, що саме планують звести на їхній прибудинковій території, то забили на сполох. Марина Михайловська знає усі подробиці. Близько півсотні жителів Каховки вийшли на акцію протесту. На 10 хвилин перекрили дорогу обласного значення, щоб привернути увагу влади до своєї проблеми. За 100 метрів від їхнього будинку розташована міська автостанція. А тепер ще одна може з'явитися прямо під їхніми вікнами. Я бачив сам проєкт. Тут буде остановка, скам'яки і так далі. І буде 3 МАФа по 30 метрів в одному блоці. Люди обурені, що таке будівництво розпочнуть без їхньої згоди. Мовляв, і так живуть біля дороги з пожвавленим рухом. А тепер їх ще позбавили зеленої ділянки біля будинку. Спиляли всі дерева. Як з'ясувалося, без жодних дозволів. І ці діти що, повинні дихати цими газами? Ладно, літом глушать мотор, а зимою дизеля потрібно гріти. Це буде стояти 2-3 автобуси з цими вихлопами. Я слышав, тут ще буде пару ларьков стоять там з продажей там, ну, вплоть до пива. І що, а то лід куди? По стіночку. Люди переконані, таке сусідство небезпечне. Держслужба з надзвичайних ситуацій встановила, що фірма-замовник проігнорувала деякі будівельні норми. Відстань між спорудами планується надто мала. У разі займання до багатоповерхівки не зможе під'їхати пожежна машина. А от в управлінні архітектури прокоментувати скандальне будівництво виявилося нікому. Немає зв'язку ані з мером, ані з його заступником. Секретар міськради запевнила, питання розгляне спеціальна комісія. Створити її вирішили лише після звернення мешканців. Разом з тим, керівник фірми, що ініціювала будівництво, стверджує, процедуру отримання дозволів не порушував. І проєкт передбачає появу не автостанції, а лише зупиничного комплексу за 3 роки. Це буде блокировано 3 малих архітектурних форми, які дадуть можливість пасажирам, допустимо, ожидання автобуса зайти, випити чашечку кофе. В одному будуть поміщенні розположені диспетчер, санітарна комната для водіїв, для пасажирів. Для технологічного процесу обслуговування пасажирів ми вважаємо, що це правильно. Тільки от місцеві активісти переконані, такими намірами маскують недоброчесну конкуренцію. Перевізник хоче заощадити на зборах місцевої автостанції за рахунок людей. Однак мешканці миритися з цим не бажають. Кажуть, перекриття дороги – це попереджувальна акція. Якщо їх не почують, пікетуватимуть мерію. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. У Львові приватні перевізники планують підвищити ціну на проїзд. Мовляв, інакше рух транспорту зупиниться, адже коштів забракне. Як це сприйняли чиновники і містяни? Розповість Галина Якушко. 9 гривень – саме стільки має коштувати проїзд у маршрутках Львова, стверджують приватні перевізники. Усе тому, що росте вартість пального. Нині воно, як ніколи, дорого коштує – від 31 до 33 гривень за літр. Вартість бензину – це основна складова в тарифі. На сьогоднішній день вона складає більше 75%. Це ненормальне явище, тому що складова пального в вартості тарифу має складати не більше 35%. Автобуси будуть самі зупинятися, тому що якщо автобус завтра не привезе грошей для того, щоб його заправити, він післязавтра на лінію не поїде. З ума не схожлися, перевізники наші. Зараз проїзд у маршрутці коштує 5 гривень, львів'яни до підвищення ціни аж на 4 гривні не готові. Знаете, если бы у нас были миллионы, можно и 15, и 20. По-моему, не стоит этого делать. И они должны понимать, не настолько подорожал бензин, и не настолько обслуживание подорожало, чтобы поднимать вот так вот цену. Велосипедом и пешки. Дехто навіть обіцяє оголосити бойкот. 9 гривень за проїзд – це є забагато. Це є просто забагато. Люди будуть старатися шукати інші варіанти. Трамваєм, тролейбусом, пішки, ровери.
Чиновники кажуть, готові підвищити ціну. Щоправда, не настільки, як хочуть перевізники. Найближчим часом проїзд може зрости лише на 2-3 гривні. Дуже багато є нарікань до перевізників. Це і графічність, і брудні салони, і напівржаві автобуси, і не відкриваються двері, відламуються ручки, там все що завгодно. Ну, вибачте, треба щось хоча б вирішувати. Да, ми йдемо, ми коригуємо, але що від вас? Якщо такий діалог буде, тоді ми знайдемо компроміс. Якщо ми просто кажемо, піднімайте, або ми припиняємо їздити, не знаю, чи то доведе до якогось результату позитивного. Втім, перевізники пропонують чиновникам і альтернативу. Тариф може залишитися тим самим, якщо різницю між їхніми розрахунками і нинішньою ціною на проїзд міська рада зобов'яжеться компенсувати. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер Львів. В американському місті Джексонвілл стрілець відкрив вогонь по перехожих. Шестеро зазнали поранень, троє з них у важкому стані. Чоловік цілив із салону автомобіля по людях, які стояли поблизу пральні. Поліція підозрює, у злочинця були спільники. Їх розшукують. На північному сході Тайваню пасажирський потяг зійшов із рейок. 18 людей загинули, 175 тяжко травмовані. Аварія сталася в прибережному окрузі Ілань. 4 з 8 вагонів перекинулося. Загалом у потязі перебувало майже 4 сотні пасажирів. Більше як 30 осіб досі під уламками. Причину катастрофи ще не встановили. Близько 200 африканців намагалися штурмувати 7-метровий металевий паркан на кордоні Іспанії та Марокко. Одна людина загинула, четверо поранені. Огорожа прикордонної території оснащена гострими гаками, а подекуди колючим дротом. На деяких стрижнях залишилися шматки одягу втікачів. Зараз мігранти перебувають у центрі прийому біженців. Вік для роботи не завада. Дедалі більше американських пенсіонерів працюють навіть після 70. Звідки у літніх людей така жага до трудової активності? Дивіться далі. Вони складають багажні візки в аеропортах, працюють продавцями або касирами, тоді як усі їхні однолітки вже вийшли на заслужений відпочинок. Таке явище у США стає дедалі звичнішим. Сенді Торп, 76. Вона одна з тих літніх американців, які продовжують працювати на пенсії. Мати 5 дітей і бабуся 12 онуків уже має 60 років стажу. Довгий час керувала клінінговою компанією, а тепер опікується листуванням у в'язниці Північної Вірджинії. Жартує, причина такої трудової активності – занадто хороше медичне страхування. У мене немає величезних статків і мені подобається смачно поїсти. Звісно, в такому разі краще мати роботу. До того ж, я люблю працювати, мені це в задоволення. Нещодавно бабуся розлучилася зі своїм чоловіком і зрозуміла, сама стільки рахунків не оплатить. Особливо її непокоїли витрати на футбол, адже бабуся Сенді – гравець футбольної команди віком 60+. Пенсіонерки стверджують, цифри в паспорті не грають ролі, якщо почуваєшся молодою. Я не відчуваю себе на свій вік, працюючи я ніби молодшою. Зараз у мене є натхнення до роботи, сподіваюся, воно буде і років через 20. Тенденція працювати на пенсії щороку міцнішає. Люди з вищою освітою ходять на роботу навіть до 85. Дослідники пояснюють це продовженням тривалості життя. Крім того, безліч підприємств більше довіряє людям з досвідом, ніж молодим фахівцям. За нашими прогнозами, вік робітників надалі підвищуватиметься. Люди працюватимуть все довше і довше. До того ж, у США працювати вигідно. Окрім хорошого медичного страхування, люди отримують і інші привілеї. Наприклад, вантажники у магазинах мають знижку на продукти. Кажуть, потрібним і працездатним можна бути і на пенсії. Адже вік для роботи не завада. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Танцювали так, що ж земля пішла з-під ніг. Під час вечірки у нічному клубі Південної Кароліни провалилася підлога. Постраждали близько 30 людей. Клуб містився на першому поверсі. Під підлогою було підвальне приміщення. Потерпілих із незначними травмами доправили у місцеві лікарні. Евакуйованим жителям будівлі вже дозволили повернутися додому. Сотні овець пройшли вулицями Мадрида. У такий незвичний спосіб іспанці відзначають щорічне свято Трашуманцію – День перегону худоби. А також нагадують столичній адміністрації, що вівчарі мають не менше прав на мадридській вулиці, ніж власники автівок. Протягом 800-річ цієї місцини пролягав шлях отар до пасовищ. Пізніше з'явилося місто, а маршрут опинився у самому його центрі. І хоча нині тварин тут вже більше не випасають, завдяки трашуманці, про традицію пам'ятають досі.
Такі новини на цю годину. Більше розкажемо вже о 9:00. Тоді побачимося. Вдалого ранку.